второй этаж, который просто уже развалены очень серьезно. Це один із житлових комплексів Ірпеня, який російські військові обстріляли у перший місяць війни. Вщент знищили останній поверх будинку. Інші квартири зруйновані частково та розграбовані. Пошкодили і дитячий майданчик. Тут був пожар, вигоріло все. Комунікації, кирпична кладка, вся кровля. У цьому будинку зі своєю дружиною та донькою жив Володимир. Це от моя квартира. Заходіть, будьте дуже осторожні. Вот все, что от нее осталось. Єдине, що вціліло в квартирі – нагороди доньки, іграшковий набір посуду та чашка на кухні. Це була дитяча кімнатка, де спала моя дочка. Диванчик, ну, все було для дитини. І от все, що від неї залишилось. Родина Володимира переїхала з Маріуполя у Київ у 2017 році, рятуючись від війни на Донбасі. У 2019-му в Ірпені придбали квартиру в іпотеку. Виїжджаючи з Маріуполя, продали все, що можна було. Уходили оттуда, з зони АТО тоді ще. Вот. І прийняли рішення, що стоїть переїжджати спочатку в Київ, працювати, копити гроші, збирати гроші, все, що можна, і вкладатися в власне житло. Ну, от купили. Іпотеку, то, що дуже класний город, дуже класний район. Дуже сильно влюбились в це місто ми і залишились отак от, без нічого. І ми сиділи тут на дитячій площадці, на День Незалежності знімали, як летить мрія. Ось це найбільший самоліт в світі. У нас банк согласував на період воєнного положення, ми не платимо проценти по кредиту, ми платимо зараз тіло кредиту. Вот. Ну, тем не менее, это тоже приличная сумма, и сейчас довольно сложно ее поднимать. Під час воєнного стану та впродовж місяця після банкам заборонено нараховувати штрафи за те, що позичальник не сплатить кредит. Крім того, банк не має права підвищувати відсотки. Тобто на час дії воєнного стану позичальник звільняється від відповідальності за прострочений борг. Якщо платити іпотеку зараз немає можливості, термін сплати кредиту переносять щонайменше на 3 місяці або ж до закінчення воєнного стану. Це насправді дуже гарна опція для тих людей, які зараз не здатні платити за кредитом. Проте, якщо така можливість у позичальника все ж є, то краще обслуговувати борг. Вони зараз не мають права забирати майно, що є заставою за кредитом, продавати його чи виселяти людей із заставного житла. Це обмеження наразі діє на період воєнного стану та впродовж 30 днів після нього. Доброго ранку. Як буде відбуватися компенсація за зруйноване іпотечне житло, поки що уряд не вирішив. У першому читанні парламентарі ухвалили закон про відшкодування збитків за власне житло. До нього пропонують більше 700 правок, однак подавати заявку на компенсацію можна вже зараз – через Дію або ЦНАП. Відтак можна буде отримати гроші за квартиру чи будинок, або гроші на ремонт, чи будівництво нового житла. Спосіб відшкодування вирішуватиме комісія. Закон ухвалять не раніше середини червня. Людина буде мати можливість обирати і місто, в якому вона хоче обрати квартиру і в майбутньому проживати, і людина зможе обирати вже безпосередньо об'єкт, де вона буде обирати таку квартиру. Ми також вводимо пріоритетність отримання компенсації для сімей військових, для багатодітних сімей і для людей, які мають інвалідність. Загалом в Ірпені пошкоджено 70% будинків. 17 багатоповерхівок непридатні для проживання. До міської влади звернулося більше 2000 мешканців. Приблизна сума відновлення – $1 мільярд. Ну, перше, ми почали вже ремонтувати, вставляти вікна. Це садочки, лікарні. І Київська обласна державна адміністрація вже виділила кошти на заміну вікон для наших мешканців. Це для багатоповерхових будинків, для приватних будинків і так само поточний ремонт покрівлі. Та поки уряд не врегулював питання з іпотечним житлом, родина Володимира лише сподівається на відбудову своєї квартири в Ірпені. В общем, зараз зробимо максимально можливе, щоб хоча б нам роз'яснили, як нам бути от в цій даній ситуації. Що робити далі, ми не розуміємо.